Всім привіт! Вас вітає Пласт Бабушкіній Центр. І це наша постійна рубрика на нашому каналі, де ми беремо інтерв'ю голів осередків та стани пласту Київської округи. Сьогодні ми завітали в неймовірно прекрасне місто Кагарлик. Привіт! Мене звати подруга Марина. Так стало, що я познайомилась з чудовою дівчиною, яка потім стала моєю виховницею. І це трапилось в місті Кропивницькому. Поїхала за кордон, а в Шанхаї я теж знайшла пластунів. Теж створили шанхайські дракони. Та, навіть в Китаї можна створити пласт, якщо захотіти. Я хотів тебе про Кагарлик попитати, але так, але тут розказуй про Шанхай. Кропивницький, Київ, Шанхай. Яким чином тут виявився Кагарлик? А ми з чоловіком взагалі жили в Вишгороді. Коли я приїхала до Кагарлику, відчула справді бажання щось створити для спільноти. Ми набираємо дітей, хто хоче, приходьте до нас, подивіться. Це може піти не так, якщо в когось поганий настрій. Поради людям, які хочуть створити осередок. Можна поговорити уже з активними людьми, які уже щось самі роблять. Всім привіт! Вас вітає Пласт Бабушкіній Центр. І це наша постійна рубрика на нашому каналі, де ми беремо інтерв'ю голів осередків та станиць пласту Київської округи. Сьогодні ми завітали в неймовірно прекрасне місто Кагарлик. Поруч зі мною подруга Марина, яка розкаже нам трішечки про пласт в Кагарлику. Марина, розкажи трішечки про себе, як взагалі твій шлях розпочався в Національній скаутській організації «Пласт». Всім привіт! Мене звати подруга Марина, а мої новики називають сестричка Марина. Так стало, що я познайомилась з чудовою дівчиною, яка потім стала моєю виховницею. І це трапилось в місті Кропивницькому. А на той час, коли мені було 14 років, це був такий андерграунд, тобто дуже мало людей знали, що це, що таке пласт. Розвиток пласту в Кропивницькому був завдяки Зої Лебідь. І зараз станиця розвивається і дуже велика, і я дуже радію їхньому розвитку. Але на той час тоді було зовсім небагато, і це була дуже класна команда, які разом збирались, і ми робили різні культурні заходи, традиційні свята. І просто як однодумці, цього дуже не вистачало в Кропивницькому, який був доволі зросійщеним. І я, по суті, знайшла своє середовище. Я була дуже щаслива, що в мене було саме середовище. А скільки років ти була саме? З 14 до 18. Потім, коли я приїхала до Києва з київським пластом теж, теж ми як співпрацювали. Але згодом, оскільки я поїхала за кордон, в Шанхаї я теж знайшла пластунів, і там в Шанхаї українська діаспора теж створили шанхайські дракони. Клас, цікаво. Так, тобто навіть в Китаї можна створити пласт, якщо захотіти. От. Я хотів тебе про Кагарлик попитати, але тут розказуй про Шанхай. Яким чином ти потрапила до Шанхаю? Це тобі було щось по роботі? Я взагалі китаїст, тобто перекладач китайської мови, викладач, тому мене просто... Там я навчалась на магістратурі, але коли я приїхала, це був 14-й рік, відповідно, ми дуже активно створювали збори, допомагали, чи могли, робили аукціони. І діаспора дуже між собою крута зібралась, тобто люди свідомі, ті, які приїхали, частина навчатись, частина по роботі. І для мене було справді несподіванкою, коли створили гурток навіть дівчата. Чата, от привіт. Це так, дуже круто. Так. Я просто завжди кажу, що коли люди виїжджають, і пласт за кордоном це оте середовище, україномовне середовище, в яке, не знаю, ти приходиш і ти не забуваєш там мову, традиції, звичаї. І дуже багато батьків хочуть якраз і прикріпити, і це за допомогою пласту зробити найпростіше, як на мене. Так, справді, батьки в першу чергу мають бути залученими і ставати волонтерами, і це наша основна.
головне ядро, з яким ми працюємо, тому що вони бачать результати. Тобто після табору діти повертаються інакші, це більш самостійніші діти, і в них горять очі. І після, ну, зважаючи на специфіку, в Кагарлику не так багато чого є, от саме, ну, якщо порівняти з Києвом, так, в Києві маса всього, були б тільки бажання ходити. А якщо ми говоримо про менші містечка, то дефіцит, звичайно, є. А дітям теж треба чимось займатися. І, відповідно, от один із способів, як дитину зацікавити, бути активною в житті. Ну, моя задача взагалі навчити їх, ну, тому що я знаю, так, тобто передати досвід і мати надію, що вони стануть активними громадянами, в тому сенсі, що вони будуть самі ініціювати щось. У мене дуже класні дівчата, рій, сонячні, леви. Ми говоримо, так. Що в них мене таке питання. Угу. Кропивницький, Київ, Шанхай, і яким чином тут виявився Кагарлик? Ну, ми з чоловіком взагалі жили в Вишгороді. Ага, там Вишгород. І пані Оксана, теж вітання. А Вишгородський пласт теж дуже активний, у них дуже класні люди. І я не встигла саме через, ну, долучитися до роботи в Вишгороді, а просто через те, що почалось вторгнення, і ми переїхали з Вишгорода. Ну, тому що там не так було безпечно. Ось. І ви обрали Кагарлик? Ну, тут родичі є і рідні, ми приїхали там. Супер. Як вдалося тут утворити осередок? Ага. Маючи, знову ж таки, дуже багато досвіду і такого величезного досвіду. Чи це була, не знаю, така ідея, яка тебе супроводжувала скрізь, що ти хотіла, там, не знаю, створити осередок, що ти хотіла взяти виховництво? Чи це так, не знаю, було так, не знаю, миттєво відчула і почала робити? Ну, коли я приїхала до Кагарлику, мені, звісно, відчувся, ну, відчула справді бажання щось створити для спільноти, і я побачила справді великий шанс в тому, що тут дуже класні діти, і вони, їм точно сподобається пласт. Тобто я дивилася саме на дітей, які, ну, їм це буде цікаво. І коли ми почали, тобто спочатку з'явилася думка, що от я хочу. А від моменту задумки до реалізації мені пощастило познайомитись з Іоною Ластівкою і з тобою, і Сергієм також вже згодом. І тобто завдяки тому, що нас ви підтримали, а пластовий вишкільний центр завжди допомагав, Івона завжди була на зв'язку, допомагали, як це все зробити, ну, бюрократичний певний шлях, потрібно було знайти трьох активних громадян, які є в Кагарлику. Відповідно, я так познайомилася з Аною Кириленко і з Анастасією Іванютою. І ми, відповідно, разом вирішили, давайте створимо, і це буде корисно для, як для простору, оскільки є простір молодіжка, і він ідеально підходив під домівку. Він знаходиться в центрі, тут є все, що потрібно для сходин. З'явилася така можливість, був простір, і ми його наповнили нашою енергією, можна так сказати. Розкажи трішечки про свою роль саме в осередку, оскільки ти і виховництвом займаєшся, і осередок, виходить, очолюєш, дуже багато насправді відповідальності водночас, і багато людей боїться там, не знаю, цієї відповідальності, і тому так думаю, та ну хтось інший краще за мене зробить. Як не боятися цієї відповідальності, чи страшно ставати взагалі виховником? Якщо не ти, то ніхто. Це правда. Якщо не ти береш, робиш якусь справу, її ніхто не буде робити. Тому для всіх тих, хто боїться, я раджу делегувати і поряд залучати всіх, кого можна. Тобто, якщо ти сам боїшся щось робити, ти береш і просиш про допомогу батьків тих самих. Батьки, в першу чергу, а ті, хто розуміє, що такий пласт, вони дуже зацікавлені, щоб їхня дитина була в організації. Діти також дуже хочуть завжди допомагати. Вони навіть постійно кажуть мені, давайте зробимо TikTok. Тобто будь-яку ініціативу вони самі хочуть робити, тому що це діти, їм цікаво. А зважаючи на те, що є певні бюрократичні ситуації, потрібно вибирати когось, хто може вам реально проконсультувати і
допомогти з підписанням паперів, з плануванням року. Дуже багато організаційних питань, які залежать саме від вміння того, як ти самоорганізовуєшся. Тобто ти прокачуєш самоорганізацію найкраще, якщо ти стаєш виховником, якщо ти стаєш головою середку, або ну, відкриваєш тобто, навіть невеликий центр, а це вже тобі допомагає стати кращим. От. Тому я це бачу як виклик, я це бачу як можливість, ну, в першу чергу, для громади. Ну, в мене мотивація зробити щось для громади. Розкажи про ваші якісь ініціативи, проєкти, що ви взагалі реалізовували? І, можливо, щось таке реалізовували, що хочеться його ще повторити? Ну, в минулому році, вперше в Кагарлику, ми передавали Віфлеємський вогонь. А це було доволі так цікаво. Вперше у людей багато нерозуміння було, хто ці люди. Але все відбувається з тим, що, по-перше, про це написали в пресі, по-перше, ми розповіли людям, що є така традиція. Тобто це все відбувається поступово, і це схоже як на такі невеликі вкраплення, але з часом просто... Історія про пласт так само буде ширитись саме. Люди будуть знати, хто це. От. Тому ми зараз будемо організовувати благодійну ярмарку разом із організацією ДЕФО і борцями, які в Кагарлику. Тобто це діти різного віку, від 6 до 13 років. І ми разом з ними будемо приймати участь. Вони будуть турнір робити, а ми будемо відповідати саме за благодійну частину, за організацію теж спільну. Тобто, якщо ви хочете в вашій громаді створити щось, печати, перший крок – це зібрати активних людей, знайти однодумців, а згодом просто домовитись з ними, що ви мене підтримуєте, і ми будемо підтримувати один одного. Це так працює, самому дуже складно. Сам ти не почнеш, якби не підтримка Ані Кириленко, якби не підтримка Анастасії, це було б, ну, теж складно. На місці, тому що я не місцева була, якби. Але вони мені розказали, як, ну, коли ми робили промо про пласт, а ми ходили по школах, розповідали в класах, ми набираємо рій, ми набираємо дітей, хто хоче, приходьте до нас, подивіться. І, ну, справді, з часом, для того, щоб сформувався рій, частіше за все, дівчата підтягували своїх подруг або друзів, запрошували, о, в мене є мій друг, йому сподобається. Тобто, швидше за все, ви почнете з 5 дітей, а вони підтягнуть своїх друзів. І це буде вже доволі таке, ну, ядро. Ну, тому що вони вже між собою дружать, і їм буде, і легше буде з ними комунікувати. Ти почала вже говорити, що от є якісь певні начебто зміни в громаді, коли створюється там станиця, осередок. Як ти можеш оцінити, не знаю, вплив пласту загалом от на громаду? От, чи, не знаю, починаєш щось змінюватися? Чи діти, можливо? Який взагалі вплив? А вплив абсолютно є, тому що в мене, наприклад, ну, з моїх ранніх спогадів дитинства, коли робили в Кропивницькому до Крут монотип «Я духу», був такий концерт класний, приїжджали різні гурти, це був рок-концерт, це було, ну, це було дуже класно. Я хочу наступного року це ж повторити, щось схоже в Кагарлику зробити, тобто ми будемо робити такий концерт, ну, навіть якщо це місцеві музиканти, уже круто, так, тобто це локальний. Можна зробити, головне, щоб була, тобто, сама історія про Крут, та, щоб розказали саму концепцію, в чому, чому ми маємо згадувати. А я бачу велику залученість того, що дітям цікаво, коли це в грі. Так? І саме пласт дає цю можливість. Тобто я прокачую свої можливості педагогічні саме за допомогою методики пласту. А не потрібно нічого видумувати, вже все готово. І в цьому теж дуже велика зручність. Плюс всі, хто бояться стати виховниками. Дуже багато матеріалів, готових сходин вже є, плани. Ну, звичайно, кожного тижня потрібно готуватись. І кожного тижня ти витрачаєш час, ти думаєш, вигадуєш щось, що буде цікаве саме твоїм дітям, тому що вони всі різні. І в залежності від того, як хто що любить, ви можете міксувати. Але матеріалів дуже багато, безліч сайтів. І коли ми проходили вишки, нам дали дуже багато
ресурсів. Я за це вдячна, що в нас був мегапотужний вишкіл в пластовому вишкільному центрі в Бучі. Таке питання про співпрацю. Чи відбувається у вас співпраця саме з місцевим самоврядуванням, з владою? Ну, на початкових етапах, так, тобто в нас є підтримка в вигляді приміщення, так, а більшу залученість, звичайно, ми будемо розвивати. У мене в минулому році просто акцент основний був саме на моїх дівчат, так, тому що це час займає виховництво. Відповідно, з цього року, який буде, плануємо теж більше робити спільних акцій, тому що я вже дівчат розумію, я вже розумію, як хто що вміє, у всіх свої таланти, і відповідно залучати потрібно так, щоб бачити, хто чим може себе показати. От і я їх вчу теж проєктному мисленню. Клас. Тобто, ми робимо там проєкти спільні. Вони дуже ну хто що любить робити, але в основному дуже цікаві діти. Це дуже там. Класно, що ти даєш можливість розкритися. Виходить, будь-яка особистість приходить, ти даєш можливість їй розкритися. Там і вона може реалізувати ініціативу, яка не знаю, може була її мрією, і ти думаєш, це дуже круто. Діти зараз наскільки круті? Вони співають корейські пісні, вони знімають, а самі фільмують, роблять фільми, відео. Ну ясно. Тобто вони дуже дуже сучасні. І у нас недавно було от з військовими також зустріч, і там подарувала наша новачка Мілана. Вона сама зробила за допомогою штучного інтелекту комікс про нас, про пластунок і в карлику в аніме стилі, і там також були і дрончики, була ціла історія. Ну тобто я в захваті від того, які в нас діти класні. Треба тільки допомагати і підтримувати це, оцю ініціативу. І якщо я думаю допомагати і підтримувати, то це можуть виходити ну такі просто креативні особистості, які творять і беруть відповідальність за це все діло. Таке питання щодо труднощів і проблем. Які труднощі виникали під час створення осередку? І, можливо, щось уже виплило, вже коли створився осередок, і ти така, оу, ну це ми не врахували, а оце прям критично важливо. Критично важливим є приміщення, тому що вам потрібно десь збиратись. Тому що я знаю приклади, коли ну справді ріст створився, але ми збираємось по кафешкам, або десь вдома, або десь в гостях. Так, тобто питання з приміщенням у нас було вирішено. А питання із тим, як дітей залучити. Ми робили рекламу. Ну не було ще детальніше. Ти почав розповідати про школи, що виходили. Як це взагалі відбувалося? Як хто комунікував? Це дуже цікаво. Аня Кириленко допомогла організувати наше промо. Ми прийшли по школах, в кожен клас ми заходили, і ми за нею були. Це індивідуально в класи, не було? Так, так. Тобто ми індивідуально в класи заходили, віталися з дітьми, розповідали, що ми от пластуни, що таке пластуни, скаути, розповідали, чим ми займаємось, і передавали викладачам або дітям невеликі як з номерами телефонів наші контакти для того, щоб... Так, так. І вчителі були дуже, дуже класні. Вони казали, йшли нам на зустріч, сказали, ми зараз сфотографуємо, скинемо в групу батьків, чекайте. І тобто фідбек пішов відразу. Тобто ми почали з 5 дітей, і в нас просто спочатку був змішаний рій, але по факту треба відразу вирішити, який ви хочете рій. Тому що нам з Аною було дуже круто, коли ми були вдвох, тоді, коли було 10 дітей, ми могли з ними дати раду. Але коли я, наприклад, одна була, ну, в силу різних обставин, один на 10 дітей – це доволі складно, тому що вони як стихія, і їх потрібно постійно залучати чимось активним, щоб вони не сумували. Так? Просто відповідно по психіці дітей треба дивитися, який це вік, якого це роду, тобто що їм подобається, тому що у дівчат з'явились одні захоплення, у хлопців це зовсім інші захоплення, тому ну не було сенсу змушувати хлопців щось робити те, що вони не хотіли. Відповідно, в нас зараз стоїть задача знайти виховника для хлопців і створити хлопчачий рій. Новацький в Кагарлику. Тобто це така мета. Це на
перший погляд дітей, хлопців дуже багато, яким справді буде цікавий Пласт. І знайти виховника – це проблема теж з Зірочкою, тому що і зараз… І це задачка, знаєте? Да. Це спрямовання з Зірочкою. Ну, будемо шукати і надіятись. Звичайно, можуть бути і жінки-виховницями у хлопчачих роях. Ну, свого досвіду я, наприклад, зрозуміла, ну, мені з дівчатами трохи простіше. Ну, відповідно, все набувається з досвідом. Тобто я не можу сказати, що далі я не буду брати, наприклад, хлопців. Ну, я буду дивитися по ситуації. Це все просто досвід. Ну, тобто, мій перший рік... Ти готуєшся стати юнацькою виховницею? Мені цікаво, це справді там уже доросліші. Да, інші, так, такий досвід. Ну, і новаки дуже класно, і юнаки це по-своєму цікаве. А так. Пташата, які теж все. Пташата, у мене просто своє пташеня трьохрічне. Ще можна пташат збирати? Ну, так, це все потрібно тільки організовувати. Я не берусь за всі проекти відразу, я хочу сформувати дівчат, так? Це дуже цікаво, бо зазвичай, коли приходить людина, і вона має там дитину певного віку, то вона бере, зазвичай, якщо пташатку, то беруть і збирають пташат. Ну, так, але мені це більше... У мене конект, от саме з 10-річні діти я взяла, тому що мені, для першої спроби мені було комфортно. І, відповідно, так, можна було з 6 років брати дітей, але так сталося, що нам саме телефонували і писали, і запитували це діти. Вважаю, десятирічні. Відповідно, коли діти самі набрались, по суті, сформувались, і ну, так вийшло. Так. Тобто, коли ви набираєте рії, ви не завжди можете спрогнозувати, що трапиться. А, звичайно, ви можете своїх друзів запрошувати, там, у кого є діти. Так. Тобто, найкраще це залучати друзів, просити про допомогу. Я просила про промо, так. Аня теж робила промо, а нам допомагали також ЗМІ, Carwick City, які теж нам, вони завжди погоджуються розказати про Пласт, про івенти, які ми робимо. А, ну, це було дуже круто, коли в нас було свято пов'язане хусток. Це було так, ну, дуже, дуже красиво, тому що в нас був концерт з бандурою, і після цього було, ну, звичайно, це все церемоніал, але дітям запам'яталось точно. От. Ще були якісь труднощі? Труднощі, ну, потрібно дуже часто мати зв'язок з дітьми, тобто відчувати їх в тому, що ти, наприклад, в тебе є план, але на сходини. Але ну, все може піти не так, якщо в когось поганий настрій, або хтось, ну, це діти, тому завжди потрібно мати запасні. В мене запасні ігри завжди були з собою. Тобто, коли я готуюсь до сходин, я виписую ще запасний план на випадок погоди, на випадок там ще якихось звичайно тривоги. Я не можу не згадати про тривоги. І, звичайно, коли тривоги, ми не можемо тут збиратись. А відповідно, обов'язкова безпека, укриття і так далі – це є необхідність. Тому що часто нам тривоги перебивали наші сходини або наші збірки, пікніки. Просто через те, що це безпекова політика, нам потрібно потрібно безпека. Безпека 100%. Та. Все решта, якби безпека. Та. Ну, тобто, в першу чергу ми також дивимося на безпекове питання. Окей, якими трьома словами ти можеш описати загалом осередок? Наша осередок. Ми молоді, пташата. Молоді, активні, молоді левиці. О, прикольно. Рі називається «Сонячні леви». І дівчата дуже пишаються, що вони самі це придумали, самі вигляд зробили. Взагалі, як сказати, дуже на перший погляд це не так складно, так? Просто чим глибше ти заглиблюєшся в методику Пласту, тим більше ти розумієш, наскільки вона логічна і наскільки потрібно по ній вести дітей. Так. І особливо не потрібно чогось там надто переживати, тому що всі матеріали є. Тобто
вже їх створили. Можна питати теж у виховників, які мають більше досвіду, як, що робити. Це просто наступний етап, коли ти вже не боїшся запитати про допомогу або не боїшся запитати пораду. А це вже такий левел, коли ти відчуваєш, навпаки, ти хочеш, ти не те, щоб боїшся запитати, ти хочеш справді знати і хочеш бути кращим виховником. Мене мотивує це, щоб справді вміти так згуртовувати дітей, вміти їх так зацікавлювати, щоб вони проявляли себе. Це дуже круто. У мене таке останнє питання. Які б ти могла дати там поради людям, які, можливо, хочуть створити осередок, але бояться, бо вони, наприклад, створили і ще так трішечки так переживають, або, можливо, думають, що вони роблять щось не так. Які, не знаю, топ-3, топ-5 поради? Перша – це написати пані Діані. Друга – можна поговорити уже з активними людьми, які уже щось самі роблять. Ось запрошуйте їх на каву. Так, запрошуєш на каву і от як ти це зробив, розкажи. На сайті Пласту теж є пункти, так, там розписано, що потрібно зробити. Можливо, на перший погляд буде складно, так? Знову ж таки, знаходите людину, будь-якого голову осередка, який вам допоможе. Тобто він вас візьме за руку з собою і буде по цьому процесу з собою вести. А чому ми зацікавлені в тому, щоб нас родина наша росла? Тому що це питання нашого майбутнього. Ми всі хочемо жити в класній країні. А питання майбутнього – це діти. І ми також розуміємо, що ми зараз ми будемо виховувати, а потім наступне покоління буде виховувати ось ці діти. Тому ви маєте шанс вплинути на декілька генерацій вперед тим, що ви справді будете присвячувати 2-3 години на тиждень, а певному гурту дітей. Це можуть бути не тільки ваші, не лише ваша дитина може бути в цьому гурті. Наприклад, от мої левиці, вони мені стали рідними, тому що ми з ними кожного тижня зустрічаємося і спілкуємось. І це один із шансів дуже класно знаходити конект із дітьми і допомагати в цьому, допомагати їм реалізовуватись. Тобто, незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що умови зараз не найкращі, я просто справді дуже хочу, щоб діти мали платформу, де вони могли б себе якось показувати. Це треба відкладати на завтра, треба брати роботи вже сьогодні. Крім того, в Кагарвику дуже класні танцювальні колективи. От у мене є наші новачки, вони виграють конкурси у Львові всеукраїнські, в Молдову вони їздили, теж вигравали конкурси. Тобто діти шукають завжди, це в першу чергу батьки шукають, звичайно. Тобто комунікація з батьками, залучення шкіл, залучення місцевих органів самоврядування теж важливо. Це третій пункт, звичайно. Бо в них є ресурси. Тобто ви до них приходите і кажете, ми така класна організація, нам треба, щоб ви допомогли, посприяли. Чим ви можете нам посприяти? Звісно, шукати спонсорів, якщо потрібно. А спонсори – це можуть бути як люди з вашої роботи, так і будь-які волонтери, які розуміють, що таке Пласт. Тобто, не знаєте, ви їм поясніть. Шукати однодумців, моя сім'я мене, наприклад, підтримувала. Вони такі, так, ми без проблем подивимось за дитиною, ти іди. Тобто сім'я, так, це найважливіше, тому що якщо тебе сім'я підтримує, і вони розуміють, для чого ти це робиш, проблем не буде. Я скажу відверто, я, по-перше, дуже дякую за такі дуже правильні наративи. Я прям дуже їх розділяю. І коли там десь хтось мене запитує, я дуже по-схоже відповідаю. Ми повинні вкладати в дітей, бо ми повинні, якщо ми хочемо бачити якийсь результат, то ми повинні самі робити ці дії. І це прям мені дуже подобається. І, оцей, мабуть, такий... Для мене це відкриття, я не знаю. Сьогодні Кагарлик став для мене відкриттям, тому що така якась енергія і така
не знаю, приємної енергії. Я дуже хочу, щоб ви, не знаю, робили такі акції, щоб вся округа приїздила до вас. О, це буде це дуже круто. Це було б дуже класно. Так. Треба щось планувати, бо я впевнена, що це буде дуже круто. З цією енергією, з цим таким ентузіазмом і таким досвідом. Тебе дуже багато досвіду. Тобі треба це розповідати. Тобі дуже цікаво просто особисто. Насправді це все залежить від того, хто твоє оточення. Тобто мені пощастило познайомитись з Наталею з Обухівського пласту. Тобто, коли ми були на Рові, і ми тоді познайомилися, ми такі, о, нарешті у нас будуть сусіди. І справді, ну, це наскільки, це все залежить від людей. Тобто, якщо потрібні люди навколо, і тоді все буде дуже круто. Тобто, потрібно шукати своїх людей, я їх, дякувати Богу, знаходжу. І, звичайно, презентація. Ага, за презентацію посту ще треба сказати, що саме завдяки презентації посту, яку проводила Ілона і Діана, тоді до нас теж залучились люди, яким це було цікаво. Тому, так, презентацію, промо, рекламу посту, на всіх можливих там платформах, соцмережах. Ну, тобто, головне – це не соромитись і себе про себе розказувати. Я бажаю вам тільки процвітання і дійсно, щоб, не знаю, на наступному пластовому році ми робили величезні просто акції саме в Кагарлику, щоб хоча б одна з таких, я не знаю, наших щорічних подій відбулася у вас. Дякую. Ми дуже будемо старатись і чекаємо гості. Так. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І якщо, можливо, ви подивилися відео і хочете, щоб у вас створився осередок, то ви знаєте, куди писати. Всім па-па!